Пам'ятки архітектури та новобудови нашого міста сфотографували та доповнили атмосферними підписами. Художник Олександр Ярошенко у співпраці з істориками та видавцями підготував до Дня міста серію з 15 листівок. На одному боці – світлини культових будівель і вулиці міста, назви яких змінили або повернули у 2015-16 роках. З іншого – історія перейменування кожного топоніму у різні періоди і рядки із творів видатних та маловідомих українських літераторів – Валеріана Підмогильного, Григорія Сковороди, Сергія Єфремова, Дмитра Донцова тощо. На обкладинці набору – карта міста і 16-та світлина фотографа. Наклад обмежений всього 100 штук. Розглянути або придбати собі листівки можна буде 10-11 вересня у кварталі мистецтв і на Європейській площі. Ціна – 40 гривень. А головне, як для автора, так і для видавців – поширення їхнього спільного продукту поштою у різні частини світу. Так, завдяки тому ж посткросингу іноземці матимуть змогу побачити та зберегти у себе ті пейзажі нашого міста, які зазвичай не друкують на інших листівках. Це класичний розмір посткарт Міжнародного Всемирного Почтового Союзу, який призначений от іменно для того, о чому ви говорите – бути відправленим, як відкритим письмом. И в мире очень много людей, приверженцев этой культуры, которые ее поддерживают, развивают, и в коллекциях которых сотни, даже тысячи таких открыток из других стран. Поэтому если у нас это движение будет тоже воспринято и найдет своих, так сказать, сторонников, мы будем только рады. Потому что, поверьте мне, написать пост в Facebook легко, так же легко его убрать оттуда. Это убрать уже невозможно.